Так, дякую, Сергію. Чекаємо новин. Страхування життя і бойові за кожен день перебування на лінії фронту. Цього домагається для українських військовиків народний депутат Петро Порошенко. Сьогодні він поїхав до Кіровоградщини, де передусім побував у навчальному центрі для військових спецпризначенців. Там він запевнив, найближчим часом воякам страхуватимуть життя. Максимальна страхова виплата складе 1 000 000 гривень. Також учасникам боїв за Україну виплачуватимуть 1 000 гривень за кожен бойовий день. Ми сьогодні, на жаль, знаходимося в стані війни. Частина України окупована. Для перемоги нам потрібно не лише класне озброєння, не лише класне оснащення. Нам потрібен бойовий дух, нам потрібен патріотизм. Не в останню чергу нам і потрібно інше фінансове забезпечення, яке держава має забезпечити за виконання спеціальних завдань.